Вітаю, це таємниці Старого міста. І по добрій традиції в нас в гостях Іван Боднарів, краєзнавець, історик в якійсь мірі. Привіт, Іване. Привіт. Сьогодні буде особлива програма. Почнемо з того, що колись в програмі «Що, де, коли» було таке запитання. На початку ХХ століття Москву в одну з компаній потрібні жінки, які мають довгі руки. Що це було за такий запит? Давай почнемо з цього. Ну, насправді, тоді вдалося знатокам відгадати це питання. Вони дали відповідь, що це компанія займалася телефонними розмовами. Тобто це була якась телефонна компанія. Тоді були комутатори, тобто от коли йшов виклик, треба було там з'єднати між собою штекер і вставити в це чи інше гніздо. Ну, відповідно, чим дівчина та телефоністка мала довше руки, тим більше площу того комутатора вона могла охопити. І, відповідно, краще було взяти одну дилду, чим двох якихось маленьких таких короткоруких дівчат. Відповідно, на цьому зекономили. Будемо сьогодні говорити про телефонний зв'язок, який був в Станиславові, коли він виник і так далі. Давай почнемо з того, хто вигадав телефонний зв'язок. Є автор, загальновідомий, але я думаю, тим, хто не знає, варто нагадати, сказати, а тим, хто знає, але призабув, варто нагадати. Ну, зрозуміло, що зв'язок виник не на порожньому місці. Були певні передумови. Ну, раніше люди писали листи. Але пошта, доставка цієї кореспонденції, це було дуже таке коштовне заняття. Наприклад, от перша пошта на Західній Україні була відкрита у Львові, у палаці Бандінеллі в 17 столітті, але вона через певний час прогоріла, оскільки листи були надзвичайно дорогі. Ну і, по-друге, це було доволі таке небезпечне заняття. Згадаємо, як в вестернах грабують бандити ці поштові діліжанси, то зрозуміло, що коли перестріляють всю охорону і там заберуть гроші, ніхто цими листами вже прийматися не буде, і вони так і не дійдуть. Плюс пошта йшла досить довго. Ну, тож були коні, там якісь вітрильники, і інколи, коли лист приходив, а інформація вже безнадійно застарівала, і нічого, значить, це вже не... Пошта в більшості себе не виправдовувала, ніж виправдовувала. Так, в 30-х роках 19 століття виник електромагнітний телеграф. Уже стали відправляти телеграми. Але знову ж таки, це було дуже дорого. Слово серебро, мовчання золото, то напевно, от саме кожне слово там на вагу срібла цінувалося. Бо дуже в стислому тому реченні треба було зашифрувати багато, значить, інформації, ну а не завжди це діло було. Але нарешті. Люди додумалися до телефону. Батьком телефонних переговорів вважається Олександр Белл, який подарував людству телефон. Він працював вчителем у школі для глухонімих дітей. І разом зі своїм помічником Томасом Ватсоном, ну майже як той доктор, да, який з книги про Шерлока Холмса, вони експериментували щодо передачі людської речі на відстані. Ну, але в цій історії без доктора таки не обійшлося. Його колега того Олександра Белла подарував йому, ну чи позичив, не знаю, там вухо мерця. Да. І от вони, коли детально вивчили, зробили таку мембрану за аналогією барабанної перепонки людини. І от 10 березня 1876 року сталася історична подія. Тоді цей Олександр Белл сказав фразу: «Містер Ватсоне, зайдіть сюди, будь ласка, ви мені потрібні». Він з однієї кімнати позвонив в іншу, і це була от певна перша телефонна розмова в нашому місті. І от саме після того оця от телефонія починає своїми... Розвиватися. Да, він паростими. Запатентував цей винахід, так? Одразу. Запатентував, але також тут дуже цікавий такий момент. Як тільки цей винахід був запатентований, через 2 години в ту ж саму контору прибіг інший винахідник, Еліаш Грей, із таким самим винаходом. Але ну, пальма першості вже була за Беллом, і тому той розвернувся і пішов нищим. Він скопіював його чи невідомо? Ну, є такі категорії інформаційного простору, що десь там над нашими головами витають різні думки. І от інколи, от як яблуко, да, воно там певний час дозріває, і от тоді інколи багато людей одночасно можуть незалежно один від одного прийти до такої думки. Але треба, щоб момент настав. І от цей момент настав саме в 1876 році. Добре, як добрався телефонний зв'язок до Станиславова? Який це рік був?
Добирався він довго і нудно, майже 20 років. В червні 1894 року у нас запрацювала перша телефонна станція. Вона тоді містилася на вулиці Смольки, 4, це теперішня вулиця Левка Бачинського. Угу. Там, де популярне кафе «Барбос», «Грод». Угу. Да, от, вона була, ця станція, невеличка, мала лише кілька кімнаток. І що цікаво, що спочатку абонентів на все наше місто було лише 12 чоловік. Але це були заможні якісь, напевно? Це було не просто заможні, це були надзаможні люди. Олігархи. Оскільки тоді підключення апарату становило 50 ринських злотих, а річна абонентська плата ще 50, тобто 100 злотих. Ну, для порівняння, за годину, за день, точніше, робітник отримував десь 1,5-2 злотих. Тобто така зарплата 60-70 злотих, це була ринських. Це була досить така непогана для Станіславова. Ну, зрозуміло, що прості якісь муляри, штукатури в кінці 19 століття поки що телефонними розмовами не користувалися. Потім все-таки зв'язок ставав популярніше і популярніше. Навіть в 29-му році був перший телефонний довідник. Як до цього ми докотились? Ну, по-перше, кожен технічний винахід має таку властивість постійно вдосконалюватися. Чим більше його, тим дешевше ці послуги. Ну, от навіть візьмемо там якусь поліграфію, що таке тираж 100 примірників, що таке 1000 примірників, що таке 10 тисяч. Чим більше, тим дешевше. Ну, і ті телефони, які з'явилися перші в нашому місті, вони відрізнялися кардинально від тих, що ми маємо з вами зараз. Ну, от для того, щоб позвонити там комусь своєму там товаришу, другу, треба було зняти слухавку, притиснути її до вуха, потім іншою рукою взяти мікрофон і сказати там: «Альо, баришня, з'єднайте мене, будь ласка, з абонентом там номер таким-то». От, не було тоді цього наборного диску, і от саме для того і потрібні були ці зв'язкові дівчата, які мусили переключати одного абонента на іншого. От, ну і але в наше місто навряд чи було таким от вимоги до длінноруких дівчат, оскільки клієнтури там було небагато. Клієнтури було значно менше, це не Москва, не Петербург, не Львов, навіть той самий. І до першої війни у нас було там кілька сотень абонентів. Як знаємо, в 29-му році вийшов перший телефонний довідник в Станіславові. Чим він відрізнявся від сучасних? Ну, по-перше, телефони ділилися на три категорії. Категорія А – це були приватні телефони, які стояли в помешканнях, квартирах. Абонплата на них була найнижча – 20 злотих в місяць. Були службові телефони, тобто які знаходилися в адвокатських канцеляріях, якихось там в лікарнях, в кінотеатрах, в ще якихось там таких конторах, де відбувалися якісь там службові праці. Вони були трошки дорожчі – 28 злотих за місяць. Були ще так звані публічні телефони. Це ті, які стояли у місцях такого широкого користування, де кожен з відвідувачів міг цим скористатися. Наприклад, готелі, ресторани, кав'ярні, якісь там кінотеатри. Ну, тож потім воно перейшло в таксофони, так? Так, 36 злотих була ця цифра, річної плати. Ну і в 20-х роках телефонна станція вже містилася трошки в іншому приміщенні. Ще перед початком Першої світової війни в 1909 році от з тих невеличких кімнаток на вулиці Бачинського пошта, а разом з ним і телефонна станція, приїхала в таку шикарну новозбудовану кам'яницю Хованців на перехресті вулиці Вітовського і Січових Стрільців. Там, де колись були ці каси Аерофлоту, зараз Приватбанк, здається, на першому поверсі. От там була пошта, але це була приватна будівля Хованців, які здавали поштовому відомству його в оренду. Ну і, відповідно, поштове міністерство платило їм там непогані гроші за це. Потім станція переїхала в новозбудоване приміщення, це вже в радянські часи? Ні. Це ще за Польщі. На Польщі. Напевно, поштовики порахували, скільки виноситься річна оренда приміщення, і якось зуміли вибити відповідне фінансування. І в 1938 році був збудований наш поштамп. 38-й рік, от якраз його найдавніша частина, це якщо стояти от на Вічовому майдані, дивитися на поштамп, це от ліве крило, де на першому поверсі немає вікон. До речі, містянам будівля не сподобалася. Вона була збудована в такому стилі конструктивізму, який, в принципі, тоді був панівний, але громадських споруд
там особливо в ньому не вдавалося. Переважно це була житлова забудова. Uh-huh. І вони казали, ну як це так, будинок без вікон на першому поверсі, це якась тюрма. І навіть от в газетах поштамп часто порівнювали із тюрмою Сінг-Сінг. Між іншим, тоді ж в 30-х годах відбулося ну, така революційна подія, яка ну, там не істориками вона не дуже замічена, але от для зручності, напевно, це дуже такий великий крок. Відпала потреба крутити ручку того індуктора, щоб викликати телефоністку. Да, з'явилися, значить, достатньо було просто зняти слухавку і замовити абонента. А в червні 39-го, взагалі за кілька місяців до війни, з'явилися телефони з дисконаборниками. Тобто вже ці телефоністки починали відходити в минуле, і автоматика займала от провідне місце. Після війни. Ми знаємо, що під час війни вже телефон активно використовували, і це була потреба в зв'язку між військами і не тільки. Що було після війни в нас? Що після війни? Ну, після війни існують кадри на хроніки 44-го року, що поштамп був сильно пошкоджений, особливо перший поверх, операційна зала, ну, можливо, там було знищено і телефонне обладнання. Ну, прям, це така практика, коли відступає армія, вона нищить всі об'єкти, які потім ворог може використовувати. Ну, але швидко радянські інженери це діло відновили, і от 50-ті роки це став такий досить бурхливий розвиток для телефонної справи в Станіславі. Якщо перші абоненти, які були за Австрії, вони були двоцифрові номери, за Польщу це номера мали три цифри. От, наприклад, позвонити бургомістру треба було набрати 204, узнати. Значить, позвонити в тюрму Діброва, номер 114. От, до речі, є от така, ну, певна якась містика, да? От за Польщу номер 114 телефонний, зараз ця бригада має номер, ну, 114 бригада тактичної авіації. Якось воно співпало, так. Ну, а оскільки кількість абонентів значно розширялося, то в 50-х роках вже започаткували п'ятизначні номери. Ну, і місто також, воно стояло на місті, воно активно будувалося, виникали нові мікрорайони. І от ця центральна телефонна станція, яка на Віщовому майдані, вона вже не встигала по потужності, ну, обслужити всю цю мережу, да, всю сітку. Тому стали виникати такі певні, ну, районні АТС, да, які обслуговували якийсь певний напрямок. Телефони наші міські з Радянського Союзу мали, ну, різні перші цифри. От, наприклад, центральна АТС обслуговувала номера 2 і 3. АТС на вулиці Довгій, вона обслуговувала ті, які починалися на 4. На Вовчинецький місцева та АТС вона обслуговувала шестірку. Ну і от таким чином от, було, значить, поділено місто на такі певні телефонні зони. І от навіть по номеру можна було приблизно уявити, де ж мешкає той чи інший абонент. Да. Зараз номера стали вже шестизначними, стаціонарні. Вже п'ятизначних немає. Але всі пам'ятають, що ці п'ятизначні. Ну, і там була ще одна така подія в історії телефонного зв'язку. В 1968 році зробили капітальну модернізацію того поштампу, добудували праве крило і отаку от вежу телефонно-телеграфної станції. Це був наш перший хмарочос. Перша восьмиповерхівка. Це там, де був профіль Леніна, так? Да, нагорі там був профіль Леніна, про який там купа байок, анекдотів є. От. Ну, і от 68-го року основні ці телефоністи переїхали туди, і от і досі, в принципі, ця будівля використовується. Цей режимний об'єкт, там і спецзв'язок, і там різні там інші там лінії. Ну, досі от використовується за призначенням. Хоча зараз існує, ну, тенденція, напевно, до зменшення, да, телефонного цього зв'язку. Стаціонарні все-таки відмовляються, адже мобільний зв'язок витісняється. Мобільний зв'язок потрохи витісняє, хоча ще не так давно, ще в 2000-х роках, всі тішилися, коли з'явилися телефони, такі от переносні радіо, да, мрія домогосподарки, коли не треба там бути прив'язаним до того дрота телефонного, а можна взяти на кухню там із подружкою тервенити і щось готувати одночасно, бо все ж таки цей дрот обмежував простір. Ну, але зараз і від них масово відмовляються, оскільки дійсно, да, оці от мобільники, вони, ну, ведуть активний наступ. Скайп і вайбери дозволяють спілкуватися зараз безперешкодно. Ще й бачити один одного в будь-якій точці світу. Дякую, що ти знайшов час, завітав сьогодні до нас. Нагадаю, це була програма «Таємниці старого міста», і в гостях був Іван Боннарів. Говорили ми про телефонний зв'язок в місті Станиславові. Побачимось, не перемикайте.